25 березня 2022 року у боях за наш український Славутич від ворожих рашистських куль загинули бійці тероборони Макарчук Володимир Миколайович, Зацепин Олександр Миколайович, Бархатов Сергій Михайлович. Славутичська територіальна громада висловлює щире співчуття родинам бійців. Прощання загиблими героями відбудеться 30 березня о 12 годині у Великому Свято-Ілінському храмі. Слава Україні! Героям слава!